Сімейство Кардашян-Дженнер знову опинилося в епіцентрі обговорень. Цього разу фанати зацікавилися особистим життям наймолодшої зірки реаліті-шоу Кайлі Дженнер. Фанати помітили, що на весіллі Джастіна Бібера і Гейлі Болдуін дівчина була без свого коханого Тревіса Скотта. Більше того, Кайлі вже давно не постить у соцмережах знімки із батьком дитини. А наближені до пари джерела з'ясували, що у Кайлі Тревіса проблеми у стосунках, і вони вирішили зробити паузу. Інші джерела зовсім стверджують, що миритися Тревіс і Кайлі не мають наміру. Більше того, пара вже навіть погодила розділити опіку над дитиною навпіл. Але так чи інакше самі зірки свої стосунки ніяк не коментують.